випадково. До нас вийшла громада із Донецької області через громадське об'єднання «Від серця до серця». Вони шукали теплих речей, їди. Вони там потерпають. Вони правда потерпають і просили нас долучитися теплими речами. Коли ми почали, коли я з ними розмовляла, то жіночка сказала: «Ви знаєте, а там є ваші солдатики, які в полі, вони пізно ввечері, пізно ночі приходять до нас підзаряджати мобілки. А люди в будинку престарілих їх обстірують. Що можна сказати? Я дуже просила передати мій телефон тим бійцям. На кінець вони зі мною зізвонилися, і виявилося, що я запитала, коли були у вас волонтери, вони сказали, ми не пам'ятаємо. Тобто волонтерів у них там не було. Вони стоять в полі, в буферній зоні, де їх постійно обстрілюють. Вони не є чернівецькі. Хоча ми до кінця не знаємо, хто там є. Там є і хмельницькі, знаю точно, рівенчани є, є одесити. І так сталося, що ці кошти, які були зібрані, і плюс нам ще треба-треба, і ми грузимо зараз два автобуси, починаючи від білизни, від термобілизни, шкарпеток, балаклав, перчаток. Словом, все. Генератори, спальники в терміновому порядку. Харків, пан Роман, дякуємо. Він за дві ночі пошив нам 40 спальників. 350 гривень, порахуйте. Також куплений от Володимир сьогодні бігав по Калинівському базару, шукав генератор, тому що одне, що вони попросили, це генератори, бо щоб не ходити, не наражатися на безпеку ночі. І щось прикрити, бо бліндаж заливає зверху, щось прикрите.